мене був чоловік живий, він в мене був учасником бойових дій. Моя пільга була 75%. Зараз в мене чоловік загинув, я є підприємець, в мене двоє дітей студентів, мене прив'яжуть до ходу. Це що виходить, що мені стати на біржу? Ми організуємо зустріч з головою адміністрації. Як ви знаєте, що 28 грудня 2014 року номером 76-VIII було прийнято, Порошенко був підписаний закон, що нам скасовуються пільги. З 1 червня нам скасовується проїзд і скасовується медичне обслуговування, обмежується. З 1 липня з нас знімаються комунальні, будуть вже проплати, прив'язують нас до 1710 гривень. Друге питання – це за пільги на проїзд. По містові пан Романюк Микола Ярославович нам сказав, що вони залишають. По місту у нас так і залишиться. Як сказав, що буде безкоштовний проїзд, так і є. Обласна рада, я не знаю, я не можу сказати. Це скаже Валентин Степанович, як воно було опрацьовано, як прийнялись рішення і чому у нас немає цих пільг. Позиція моя як голови адміністрації. Тоді держава повинна цільовим компенсувати ті затрати, які положені для сімей загиблих вояків АТО. Я буду максимально сприяти тому, щоб на рівні районних рад, районних державних адміністрацій, міських голів ми по можливості розглядали питання до вирішення в законодавчому полі злокалізувати це питання і залишити пільги на місцях за рахунок наших місцевих ресурсів.